Вже 7 років минуло, як пані Галина покинула свою оселю біля Донецького аеропорту. З того моменту мешкає тут, у модульному містечку Запоріжжя. Зараз вдома наводить красу. А тут отак от, щоб вони коротенькі були, і щоб пчолка мені в глаза не лізла, я її другий раз сама обрізаю. Дає настанови майстрині Валерії, яка буде робити їй зачіску. Ззаді зняти, щоб красива їй була теж. Догляд вдома – благодійний проєкт від фонду «Карітас Запоріжжя». Раніше волонтери допомагали тим, хто цього потребує, поратись по дому. А тепер додали ще одну корисну послугу – перукарську. Було дуже багато звернень, да, люди потребували цього. Самостійно літні люди, їм дуже важко добратися до перукарні. Тому саме через це ми вирішили, щоб надавати цю послугу. Лише тут, у модульному містечку, щонайменше 10 людей потребують цієї послуги. Адже за станом здоров'я майже не виходять з дому. А я не передвигаюсь так само. Мені треба дідушку тягнути з костилями. А зимою взагалі проблеми. Тепер все набагато простіше. Перукарі самі приходитимуть десь раз на місяць і безкоштовно робитимуть зачіску і дідусю, і пані Галині, як і тим, хто ще звернеться до фонду. Ми співпрацюємо з Запорізьким коледжем, які студенти якого надають цю послугу нам. Да, приїжджають до наших бенефіціарів, приїжджають до наших клієнтів, от, і саме їх стрижуть прямо вдома. Так, пані Галина за півгодини вже оцінює роботу перукарки Валерії. О, так, зараз я перевірю, що везде. Ну, хорошо. Зачісує волосся на звичний бік та радіє результату. Все хорошо, умничка, дівчинка. Все, бабушка, як новий рубль, юбілейний. Організатори акції попіклувалися і про інших. Так, відтепер у стінах фонду безкоштовно працюватиме соціальна перукарня. Перші клієнти вже активно чепуряться. Постричь волосы покороче. Я девушке сказала, на какую длину. Багатодітні сім'ї, пенсіонери, люди з інвалідністю і ті, хто опинився у складних обставинах, можуть тепер також отримати перукарські послуги і поспілкуватись. Де люди приходять, роблять зачіски, спілкуються, діляться гарними новинами. Ми не хочемо не тільки надати соціальну послугу, але й зробити так, щоб люди тут проводили свій час. До речі, в соціальній перукарні можна не тільки нову стрижку зробити, а й розслаблюючий масаж. Акція корисна всім, адже окрім доброї справи, студенти підвищують свій професійний рівень, який тут під контролем. Процес буде керуватися непосередньо адміністрацією коледжа, викладачем та майстрем виробничого навчання, які викладають у цих групах. Це буде зараховуватися за залік нашим здобувачам освіти. Майстри перукарської справи продовжать радувати бабусь та дідусів, що не можуть самі звернутися до салону краси. Тож отримати гарну зачіску безкоштовно можна буде вже за місяць, попередньо звернувшись до фонду. Якщо у вас дуже складна ситуація, ви не можете себе там зробити зачіску, то ви можете звернутися до нас фонд «Карітас Запоріжжя» в проєкт «Догляд вдома» до наших спеціалістів. Вони вас запишуть і запросять наступного разу. Карина Тімко, Костянтин Грушко, ТВ5.